А тим часом бойовики продовжують укріплювати свої позиції на околицях Маріуполя. За ситуацією там слідкує наша колега Ельвіна Сейдбулаєва. Ельвіно, то що зараз відбувається у передмісті Маріуполя? Гано, бойовики продовжують перекидати техніку і озброєння на околиці Маріуполя. За останню добу з боку селища Федорівка Ростовської області на території Новоазовського району увійшли дві колони автомобілів. Це вантажівки, автобуси, бензовози. У кожній колоні по 10 машин. Російська бронетехніка вже у селі Широкине. Це 20 кілометрів від самого Маріуполя, а на північ від напрямку Новоазовськ Маріуполь заїхали більше тисячі бойовиків. Інформації про приміщення військ по ту сторону тимчасово підконтрольної ДНР постійно надходить до наших розвідників. От вона обробляється, аналізується. Наші військовослужбовці Збройних сил України, Національної гвардії, готові до розгортання будь-яких подій і з гідністю готові дати відсіч будь-якому агресору. Сили і засобів для цього у нас повністю вистачає. Неспокійно було і напередодні. У центрі Маріуполя невідомі атакували колону українських військових. Очевидці кажуть, біля дороги стояв Ланос, а коли почала рухатися наша техніка, пролунав вибух. Автомобіль згорів і буквально розлетівся на шматки, ніхто не постраждав. В машині були напічкані і міни, і снаряди. Ну, міни, снаряди не зретонували, що говорить про те, що, в принципі, закладували там підготовлені, але недостатньо диверсанти. Можливо, це місцеві жителі. Машина Збройних сил України пострадала, але люди всі живі, цілі. Проводиться розслідування. Постраждалих серед українських військовослужбовців немає. Сили АТО за допомогою мережі блокпостів, опорних та спостережних пунктів забезпечують безпеку приморського міста. Такі новини на цей час. Ганно. Дуже дякую. Це була Ельвіна Сейдбулаєва з останніми новинами із Маріуполя.